І про це зараз також скажемо, вже завершуючи, на жаль, нашу розмову, час вичерпується. Загальні запитання, такі короткі, Дмитре. Підсумовуючи сесію, і цей хоч невеличкий, але такий суттєвий вже для країни проміжок часу, проміжок роботи Верховної Ради. Головна відмінність Верховної Ради 9-го скликання від парламенту українського скликання 8-го? Одна. Ну, він... Одної немає, багато є. Давайте багато. Ну, давайте, починаючи з кількості нових людей в парламенті. Це 82. Пам'ятаєте, попереднє скликання теж було. 82% такого не було. Було 60, скликання. Там теж було багато нових облич. Ви знаєте, це, мабуть, і для нас, ну, ми та нові обличчя в Верховній Раді відносно. Але про це кажуть і люди, які були там в минулих скликаннях. Те, що в середу та в п'ятницю Верховна Рада дійсно працює. Вона дійсно працює. І бажання працювати у людей є. Люди приходять на роботу, вони розуміють, що від них багато залежить, вони працюють в комітетах. І незважаючи ні на що, я дуже сподіваюся, що разом з українським народом у нас вийде змінити життя на краще в цій країні.